Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 23 грудня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Засідання сесії. Депутати ухвалили низку програм. Справа у суді. Скасування накладеного арешту на нерухоме майно. Ознайомчий захід. Екскурсоводи зібралися на інформаційний релакс-тур. Свято наближається. Як відзначають Різдво католицькі віряни? Минулої доби російсько-терористичні війська 22 рази порушили режим тиші. Унаслідок ворожих обстрілів поранено одного військовослужбовця Збройних сил України. Один отримав бойову травму і один загинув. Продовжували бойовики грубо порушувати режим припинення вогню та здійснювати прицільні обстріли по позиціях Збройних сил України, застосовуючи заборонені міномети та артилерію на Луганському напрямку у районах Троїцького, Травневого та Луганського, на Донецькому напрямку біля Авдіївки та Павлополя. Відомо, з опівночі 23 грудня в зоні АТО оголошений режим припинення вогню. Відповідне рішення було погоджене 20 грудня тристоронньою контактною групою у Мінську. У Криму окупанти штрафуватимуть авто з українськими номерами. Про це заявив начальник Кримського управління Головне управління із забезпечення безпеки дорожнього руху. Йдеться про машини, які експлуатуються за дорученням або куплені в кредит або лізинг. За його словами, 1 січня спливає термін для переоформлення транспортних засобів на законних підставах. На Закарпатті намагаються вирішити проблему із дозволами для міжнародних перевізників. В Україні відсутній прозорий механізм, котрий би дозволяв контролювати використання таких дозволів та забезпечував би надходження інформації про фактичний перетин кордону вітчизняними перевізниками. Немає і системи оцінки корупційних ризиків та фіктивної видачі дозволів. І саме закарпатські нардепи взялися за вирішення цього питання. Троє народних обранців від Закарпатської області – Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват – разом звернулися до міністра інфраструктури України Володимира Омеляна стосовно проблеми, що вже не перший місяць поспіль блокує повноцінну роботу сфери міжнародних автомобільних перевезень, видачі дозволів. Нещодавно відбулася сесія Тячівської райради. Депутати прийняли бюджет, обговорили актуальне питання паводку на Тячівщині, а також ухвалили ряд програм із розвитку району. На засіданні були і ми, тому деталі із наступного сюжету. Протягом кількох годин районні депутати ухвалили ряд рішень, та одним із найголовніших стало прийняття бюджету на 2018 рік. Бюджет прийнятий, бачили і кількість проголосувавших за бюджет. Є надія, але перед нами стоять виклики. В першу чергу це збільшити надходження до місцевого бюджету. Як з цим справимося, час покаже. Але якщо справимося з надходженням, збільшимо надходження, то відповідно будуть більш забезпечені і зарплати технічного персоналу, ДНЗ, працівникам ДНЗ, інших галузей освіти і культури. Звичайно, бюджет кращий, ніж був у прошлому році. Ну, ви знаєте, є в нас питання по цьому році по заробітній платі, але всі кошти, які ми мали, ми спрямували. Закриємо по можливості і думаємо, що, дасть Бог, все буде добре. Відтак перейшли до чи не найактуальнішого питання. Під час стихії, яка пройшлася в Закарпаття минулого тижня, у числі найбільш постраждалих населених пунктів було і Тячівське Вонігово. Тоді кілька десятків, а то й сотня будинків опинилися у воді. Підвали, а з ними й продукти харчування, які там зберігалися, просто плавали. На понеділок, вівторок вже буде дана сума коштів, яка потрібна для того, щоб ліквідувати це, щоб течія не йшла через прорив. Ліквідовуватися вона буде шляхом регуляції русла, тобто русло знову буде відкидуватися від промива. Друга, на жаль, ми поки що не можемо зробити 3,5-4 метри глибина води. Ніяка техніка туди не зможе зайти, поки ми не заберемо русло. Відповідно, аби провести ці аварійні роботи, потрібні немалі кошти. За словами начальника водного управління, джерела фінансування поки розглядаються. Є ймовірність, що допоможе у цьому питанні і Держводагентство. Чим зможе Держводагентство допомогти? Тому що в 2015-2016 році були об'єкти, які виділялися кошти, які фінансувалися. Тобто, зокрема, Біловарці ми виконували за кошти Державного агентства. До сесії була зібрана комісія, де ми обговорили питання, які першочергові заходи ми маємо зробити. Вчора
Дане питання піднімалося і на сесії обласної ради, і в сесії обласної ради також буде звертатися до Кабінету міністрів, так і сьогодні є наше звернення. Розглянули депутати кілька програм із розвитку району. Відтак, про стан боротьби зі злочинністю на Тячівщині відзвітував і начальник місцевої прокуратури. За його словами, рівень злочинності порівняно із минулим роком значно знизився. Завершили засідання сесії привітаннями із прийдешніми святами і гарною колядою. На Хущині також вже із бюджетом на наступний рік. Основний фінансовий документ району депутати прийняли на останньому сесійному засіданні року, що відбулося 22 грудня. Обійшлося без суперечок та жвавого обговорення, адже перед цим все опрацювали, зваживши всі за та проти. Загалом обранці розглянули понад 30 питань. Усі ж подробиці у Вікторії Василинець. Стартує останнє у році Хустська районна сесія із колядування та щедрування. А далі, як вже прийнято, всі за роботу. Власне, цей рік не став винятком. Усе було традиційно, а продовжилося внесенням змін до порядку денного та його затвердженням. Перше питання 4-го засідання 9-ї сесії Ради стосувалося результатів діяльності місцевої прокуратури на території району за 2017 рік. На території району зареєстровано 1361 кримінальних правопорушень. Не опубліковано 663. З них про особливо тяжкі злочини – 10, про тяжкі злочини – 190, про злочини середньої тяжкості – 196 та про злочини невеликої тяжкості – 266. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на рік поточний і перейшли до головного, до ухвалення бюджету 2018-го. Слава Богу, ми цей документ вистрадали, тому що на протязі майже півтора місяця ми обговорювали, ми сварилися, ми десь переконували один другого, адміністрація районну раду, районна рада адміністрацію, що цей документ повинен бути приблизно в такій формі, як він зараз є. Він не є ідеальним. Але, слава Богу, ми маємо результат. Депутатський корпус ухвалив основний документ, з яким буде жити наш район у 2018 році. Якщо говоримо про 2017 рік, то рівно рік тому ми з вами задавалися питанням, як ми завершимо рік, як взагалі нам рухатися із тим катастрофічним недофінансуванням, яке мало місце. Більше 30 мільйонів нам тоді не вистачало для того, аби покрити усі необхідні видатки, мається на увазі в першу чергу захищені статті. На сьогодні можемо говорити, що виходимо, скажімо так, по нулям. До слова, рік таки завершують на Хущині без боргів. Адже під час сесії озвучили і про надходження чергової медичної субвенції, яка забезпечить зарплатню медикам, і про очікування дофінансування стабілізаційної дотації, що дозволить розрахувати за працю технічних працівників освітніх установ за цей місяць. На сьогоднішній день ще не погашено за грудень місяць. Ми чекаємо, що 25-27 числа, 25 вже не прийде, бо це в нас вихідний день, що 26-27 числа прийде субвенція, яка покриє оці виплати по заборгованості, по заробітній платі технічним працівникам. Надіємося, що до кінця року всі будуть у гарному настрої, у гарному гуморі із грошами. По бюджетних питаннях доповідав головний фінансист району. Він і озвучив цифру, що складе бюджет на 2018 рік. На освіту ми спрямували 313 мільйонів гривень на слідуючий 2018 рік. На управління соціального захисту населення Хустського району направили 301 мільйон. Майже 110 мільйонів ми направили на управління охорони здоров'я. Ну і невеличку частку понаправляли по різним управлінням для того, щоб була життєдіяльність цих управлінь. Зрештою, обранці погодили понад 30 питань. По окремим з них довго дискутували. На завершення говорили і про безпеку району та необхідність встановлення систем відеоспостереження на окремих територіях. Далі ще одна новина, яку не могли оминути увагою випуску новин 23 грудня.
130 питань розглянули депутати на 7-й позачерговій сесії Хуцької міської ради цього скликання, і усіх досягнуто певного консенсусу між депутатами. Окремі питання зв'язані із житлово-комунальним господарством, це питання із по комунальній власності, це передача будинків ОСББ по вулиці Коновальця, розроблення детального планування на вулиці Кубинця і вулиці Пірогова. Практично всі рішення, які ми внесли, без винятку, так би мовити, сьогодні були розглянуті. Безумовно, саме важливіше обговорюється це питання бюджету, бо це наш фундамент. Після численних дискусій, тривалих обговорень та опрацювань ХУС також успішно ухвалив бюджет на 2018. Він складає 328 мільйонів гривень. Це на 12% більше, ніж бюджет минулого року. Враховуючи темпи росту бюджету і темпи росту надходження, ми на наступний рік в повному обсязі запланували виплату заробітної плати по всім бюджетним установам. У нас 100% забезпечена енергоносії, які будуть споживатися установами. 11 мільйонів 307 тисяч ми передаємо до бюджету розвитку, що дасть можливість і далі продовжувати ремонтні роботи, які розпочаті. Бюджетом передбачено фінансування 15 міських програм, також оздоровлення дітей, надання матеріальної допомоги громадянам. Передбачено також продовження темпів розвитку міста, що спостерігалося досі. Зокрема, під час сесії обранці затвердили програму економічного та соціального розвитку Хуста на 2018 та прогноз на 2019-2020 роки. Крім того, внесли зміни до бюджету на рік поточний. Рахуванням на наявності надпланових надходжень була вишукана можливість передати 778 тисяч субвенцій районному бюджету для установ і закладів охорони здоров'я. Зокрема, 250 тисяч було передано для придбання обладнання для кардіології, 528 тисяч було передано для покриття заборгованості за водопостачання, електроенергію, теплопостачання районної лікарні і районної поліклініки. Сесія відбулася, я би сказав, оперативно. Практично 100% була підтримка. Таким чином, останню сесію цього року і закрили. На свята і Закарпаття не здійснюватиметься значна частина міжнародних автобусних перевезень. Відповідний перелік оприлюднили на офіційному сайті Закарпат-Євротрансу. Не буде 25 рейсів на Прагу із Рахова, Тячева, Мукачева та Ужгорода. Не курсуватимуть і більше 20 автобусів зі столиці Чехії. Не виконуватиметься 16 рейсів на Кошице із Мукачева. Зміни уже із неділі 24 грудня. На різдвяно-новорічні свята відмінили 6 рейсів Тячів-Карлові-Вари і назад та стільки Ужгород-Прешов. Ключі від новеньких автобусів лабораторії днями вручили для потреб представників управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області. Три пересувні габаритно-вагові комплекси обладнані усім необхідним і вже незабаром будуть розміщені на автошляхах області. На сьогоднішній день інформація зчитується, дані загружаються в комп'ютер, програмне забезпечення, якою користуються всі інспекції європейських країн. Дає можливість контролювати швидкість, навіть посекундно розкладати, з яким транспортним засобом рухався. Раді скоєння дорожньо-транспортної пригоди є можливість захистити самого водія, довести, що він не винуватий, тобто що ДТП скоєно не за його вини. Також виявити будь-які порушення щодо тривалості щоденного керування на протязі 2 тижнів. Мобільні комплекси дадуть можливість не тільки перевіряти вагу та габарити транспортних засобів, а й оцінюватимуть дотримання вимог безпеки перевезення громадян. Обладнані машини високотехнологічними вагами, програмним забезпеченням та приладами, які можуть перевіряти режим праці та відпочинку водія. Це щитується того такого, який фіксує режим праці та відпочинку водія. Раніше нам потрібно було робити роздруківку з тахографа і аналізувати візуально, лише шукати порушення на цій роздруківці. На Закарпатті передали 3 такі автівки лабораторії, і приїхали вони із ЄС в рамках співпраці. Вода пішла. Жителі Іршевської Вільхівки повернулися у свої будинки. В управлінні ДСНС у Закарпатській області кажуть, через те, що там було затоплено багато дворогосподарств, туди відправили практично всю потужну техніку, яка відкачувала воду. Наразі ж чекають на загальні підрахунки збитків, що принесла стихія. Нагадаємо, село Вільхівка в Іршевському районі найбільше постраждало від паводку, який пройшов кілька днів тому. Тоді кількість евакуйованих людей досягла більше 170 осіб із 55 будинків.
В Ужгороді відбулося судове засідання з апеляційної скарги Ужгородської міської ради про скасування накладеного арешту на нерухоме майно, надане міською владою в оренду приватному підприємцю. На перший погляд, справа нічим не відрізняється від інших подібних випадків. Однак, як заявляють громадські активісти та прокуратура, під поняттям приміщень також включено арку, яка є запасним виходом до внутрішнього закритого двору будинку. А в разі скасування арешту орендар матиме право приватизувати нерухомість та на свій розсуд розпоряджатись приміщенням, у тому числі яркою. Чи скасував апеляційний суд накладений арешт, дивіться у сюжеті далі. Внутрішній закритий двір Ужгородського будинку по вулиці Боженка може залишитись без запасного виходу. Ще 20 листопада Ужгородський міськрайонний суд наклав арешт на приміщення в будинку, надане міською владою в оренду приватному підприємству. Однак, як виявили правоохоронці, в цій історії є ряд порушень, зокрема, можливе внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Відкрили кримінальне провадження, яке стало підставою арешту наданих в оренду приміщень. В свою чергу, міська рада не згідна із таким рішенням та подала апеляційну скаргу. На сьогоднішній день об'єкт переданий в оренду фізичній особі підприємців, яка належним чином здійснює свої права і обов'язки, несе витрати по утриманню, а накладення арешту якби обтяжує і здійснення правомірної підприємницької діяльності особи, яка орендує цей об'єкт. Громадські активісти разом із прокуратурою зазначають, в орендовані квадратні метри входить не тільки приміщення, але й так звана арка або ж запасний вихід із внутрішнього закритого двору. В разі відміни арешту на майно орендар матиме підстави викупити квадратні метри, про що свідчить наявний перелік об'єктів комунальної власності, віднесених до приватизації на сесію міської ради. В такому випадку власник зможе закрити доступ до проїзду арки або ж взагалі забудувати її. На місцевості перевіркою встановлено, що дійсно до площі 64,1 квадратний метр так званих приміщень включена площа проїзду до спільного двору. Причому будівля, оскільки ми посилалися на норми дійсно цивільного кодексу і норми закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, ми хочемо зазначити, що будівля, хоча має присвоєно різні адреси, однак є однією і містить в своєму складі і квартири. Продовж більше години суд заслуховував доводи всіх сторін. Апелянт намагався довести безпідставність накладання арешту. Прокуратура ж у свою чергу запевняла суд, що арка також відноситься до квадратних метрів нерухомого майна. Зокрема, в цій справі останні також проводять слідчі дії та витребування необхідних документів, які повинні пролити світло на те, як можна було передати запасний вхід у двір в оренду. Судове ж засідання закінчилось ухвалою суду. Тож наразі арешт майна знятий, а тому орендар вправі проводити процес приватизації. Чи залишиться після цього арка у внутрішній двір, сказати на судовому засіданні ніхто не зміг. Представник міської ради тільки зауважив, що у згаданий двір є також ще один вихід. 25-річний житель Ракошина, який потрапив під вантажівку кілька днів тому, зараз у критичному стані. Лікарі діагностували у постраждалого черепно-мозкову травму, важку субдуральну гематому, перелом лобної кістки. Наразі чоловік у комі, його прооперували. Нагадаємо, водій вантажівки, житель села Дубино, збив хлопця, який йшов через пішохідний перехід. За словами водія, він не помітив чоловіка. Поліція вже розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Тікаючи від прикордонників, контрабандисти кинули біля кордону з Румунією майже 2000 пачок цигарок. Прикордонники відділу ділове Мукачівського загону негайно розпочали переслідувати невідомих. Контрабандисти планували незаконно переправити до сусідньої країни тютюн без акцизних марок. Наразі сигарети доставили до прикордонного підрозділу та згодом будуть передані вони співробітникам ДФС. Цими днями для представників туроператорів та екскурсоводів прийшов ознайомчий тур Виноградівщиною, Бергівщиною та Мукачівщиною. Люди, які залучають на Закарпаття туристів, обов'язково повинні знати, що вони продають та на що варто звернути увагу відвідувачів. Про інформаційний релакс-тур розкаже моя колега Яна Шершун. У сфері туризму листопад та частина грудня зазвичай так зване міжсезоння. В цей період відвідувачів набагато менше, як, наприклад, на новорічні чи травневі свята. А тому екскурсоводи та туроператори мають змогу самі трохи подорожувати, поєднуючи приємне з корисним. А саме ознайомитися з місцями та об'єктами, які заслуговують на увагу і можуть бути цікавими туристу. А тому їх можна надалі пропонувати для відвідин.
В рамках програми розвитку туризму та курортів ми організували тур рекреаційно-гастрономічний, в якому беруть участь представники засобів масової інформації, представники туроператорів і турагентів. І вони сьогодні можуть відвідати найцікавіші місця, де можна скуштувати наші закарпатські екологічні продукти, а також відвідати рекреаційні заклади, де можна оздоровитися. Паралельно організатори заходу прагнуть показати, що Закарпаття привабливе у всі пори року. І, зокрема, взимку наш край може запропонувати не лише відпочинок в горах. Тим більше, що в області є рівнинні регіони, де покататися на лижах не вийде. Крім лиж, взимку можна ще багато іншого запропонувати. Починаючи від цікавих екскурсій історико-культурними об'єктами, власне, закінчуючи гастротурами, екотурами, винними турами. Розпочали свою пізнавальну подорож туроператори та екскурсоводи з Берегівщини, а саме з термальних джерел. Це і не дивно, оскільки цей регіон ними славиться. І тут якраз на недолік туристів взимку не нарікають. А навіть навпаки, щоб відчути контраст і більшу користь від процедур, чимало людей приїжджають саме в холодні пори року. Чи не найпоширеніше запитання туристів, які прагнуть відвідати купальні, хімічний склад води і у боротьбі з якими захворюваннями вона допомагає. По складу, тобто властивості при таких захворюваннях, як опорно-рухова система, артрити, артрози, для зміцнення імунної системи, по неврології йдуть такі захворювання, як неврити, безсоння. Досить активно у нашому краї розвивається і гастрономічний туризм. Фрукти, овочі, місцеві страви, продукти з фермерських господарств та інші смаколики. Дуже популярні не лише на Закарпатті, а й за його межами. Окрім дегустацій, практично на всіх гастрооб'єктах розкажуть пізнавальну інформацію та запропонують придбати продукти, що сподобалися. Наприклад, у музеї Леквару в селі Ботар вам запропонують скуштувати 6 видів повидла, розкажуть про властивості кожного та технологію їхнього виготовлення. Користовували вони і на хліб просто мастити, і до тістечок додавати. Воно не тече, дуже добре витримує термічну обробку. Можна використовувати навіть у відкритих таких пірогах. Воно не тече зовсім. Ще одним цікавим об'єктом, який відвідали туроператори та екскурсоводи, стала буйволина ферма в селі Олешник. Тут можна було подивитися, як живуть карпатські буйволи, почути історію їхньої появи в регіоні та скуштувати продукти з їхнього молока. Сири, масло та справжню моцареллу, яка виготовляється саме з буйволиного молока. Хоча спочатку вам запропонують екскурсію по фермі. Буйволи дуже тваринки такі специфічні і унікальні. Так? Вони надзвичайно міцно прив'язуються до своїх власників. В період до 7 років дуже важливо, щоб з ними працювала одна і та сама людина, яка планує продовжити своє життя і мати справу з такими хорошими тваринами. Тому що якщо хтось новий приходить, потрібно проходити процес адаптації, який триває до 2 років. Так, це в нас 8 позицій, в кожного своя індивідуальна тарілочка. Ну і основне, головне, це має бути завжди буйволине молоко. Воно дуже корисне. Воно має лікарські властивості. Так, це молоко дієтичне, хоча б має високу жирність, але не містить казеїну. І таке молоко корисне людям, які, на жаль, мають проблеми зі здоров'ям. Окрім того, відвідувачі мали можливість завітати на санаторно-лікувальні та розважально-готельні комплекси, які також непогано розвиваються взимку. Щодо вражень, то виявляється, туроператорів ще можна приємно здивувати. Ми все приїжджаємо сюди тільки у літом, коли купається. Зимою, чесно говоря, перший раз. Але тут такі красиві місця. І тепер нікого немає, спокійно можна походити, подивитися, послухати і поспілкуватися із своїми колегами. Я в захваті, тому що так склалося, що ми працюємо з туристами, працюємо цілий рік і не маємо часу дивитися на ті об'єкти нові, які у нас постійно, як гриби, просто виростають. От. І добре, що зараз міжсезоння, добре, що зараз нема тих туристів, і ми зможемо мати час отак поїхати і подивитися, що нове в нашому краї. Приємно, що екскурсоводи прагнуть розвиватися і надавати якісніші послуги туристам. Це запорука повернення сюди відвідувача, а відповідно і економічного процвітання регіону. До кінця цього року населення землі налічуватиме понад 7 мільярдів людей. У порівнянні з показниками минулого року чисельність жителів збільшиться приблизно на 83 мільйони. До січня 2018-го на нашій планеті проживатиме 7 мільярдів 591 мільйон 541 тисяча людей, спрогнозували експерти Фонду населення землі. Вони вважають, що до 2050 року в Африці проживатиме 2,5 мільярда.
Тому радять активніше реалізовувати освітні програми, щоб уникнути небажаних вагітностей. Як раніше повідомляла голова фонду населення землі, якби кожна людина сама могла вирішувати, коли і скільки дітей вона хоче мати, це дозволило б запобігти близько 70% випадків незапланованої вагітності. Католики та протестанти в усьому світі 25 грудня відзначають Різдво Христове. Відмінність католицького свята від православного – одна – дата проведення та народні звичаї. Однак детальніше про традиції святкування та історію Різдва – далі у сюжеті. 25 грудня католицька церква святкує Різдво Христове. Це найбільше свято в католицькому світі. Воно припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруваннями християн західного обряду і народився Ісус Христос у Віфлеємі. І так само, як на звичайний день народження прийнято дарувати подарунки, віряни також дарують свої чисті серця Господу. Який найкращий подарунок? Я думаю, це наші серця, які ми приносимо Богу. Чисті серця, прості, радісні серця, в яких є любов, мир і радість. І це подарувати Господу Богу. Перед самим Днем Різдва віряни влаштовують святвечір. Готують кутю, вареники, рибу та інші смачні страви. Проте варто пам'ятати, що це незвичайна вечеря, і вона має супроводжуватися щирою молитвою. На перше місце потрібно поставити спільну молитву в сім'ї, щоб це було найважливіше. Коли збираємося біля столу під час вігілії, коли є святвечір, то щоб це не було таким простим святкуванням або простою вечерею, а щоб це було почато з молитвою і так само і закінчення було з молитвою. Також важливою традицією є колядування. Одним з атрибутів Різдва є вертеп, який встановлюють в храмах або навіть вдома. Він є для того, щоб візуально нагадувати людям, що Бог прийшов в цей світ. Він народився як людина і він хоче бути близько з людиною. Важливо знати, що відмінності між католицьким та православним Різдвом немає. Єдине, святкуємо їх за різним календарем. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У підсумковій програмі «7 днів 24 грудня» чекайте на таке. Наслідки підтоплення. Як оговтуються від стихії місцеві жителі. Як провести тендер за одну хвилину. Про державні закупівлі. Медична реформа. Які зміни чекають на працівників галузі охорони здоров'я. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.